Перевірки виправних закладів правозахисниками вже не новина навіть для пересічних людей. Все ж час від часу між адміністраціями і правниками відбуваються серйозні непорозуміння. Київська область, Буча, виправна колонія номер 85. Реакція на появу представників Харківської правозахисної групи і журналістів, які прийшли без попередження, дуже показова. Виключіть, будь ласка, відеокамеру. Чому? А? Чому? Говорю, відеокамеру. Чому? На якому основанні ви? Будь-який громадянин України, навіть не журналіст, має право збирати. Я ще раз говорю, ви хто? Ви зайшли зараз в приміщення? Ви хочете, щоб я... Да, я хочу побачити, хто ви. Хто ви? Ви журналіст? Да. Покажіть, будь ласка. Назвіться ви, будь ласка. Ні, подождіть. Ви покажіть предостатньо, що ви є журналіст. Це зі мною. Я розумів, що ви є журналіст. Магнолія Тіль. Ну так ви просто відеосйомщик, ви не журналіст. Почитайте. Ви відеосйомщик. Я знаю удостоверення журналістів. Ще раз говорю. А ви хто? Я ще раз говорю. На яких основаннях ви можете зайти в зону? Стаття 24. Кримінального кодексу. Прочитайте внимательно. Народні депутати. Помічники. Їх помічники. Ще раз говорю. Ви не читаєте. Я вас не пущу. Вам зараз показати. Я вас не пущу. Ви відмовляєтеся? Так і не назвавшись, чоловік пішов, а правозахисники вчинили так, як мали в цьому випадку, за законом, тобто викликали поліцію. Алло, добрий день. Павліченко Олександр, я помічник народного депутата Миколи Княжицького. Я з візитом приїхав в колонію Бучанську, 85. Я і два журналісти. Ми робимо візити по всій Україні, це один з небагатьох закладів. Да. Не допускають до входу на порушення 24 статті Кримінально-виконавчого кодексу. Я хотів, щоб приїхав наряд міліції і зафіксував цей факт. Окрім усього, була спроба додзвонитися на гарячу лінію прокуратури Київської області. На жаль, за заявленим на сайті номером трубку так і не зняли. Тим часом приїхав патруль. Стаття 24 Кримінально-виконавчого кодексу дозволяє нам відвідувати пенітенціарні заклади. І ми здійснюємо з 2014 року візити по всім закладам України. Сьогодні нам відмовили. Допоки Олександр Павліченко писав заяву, знову з'явився чоловік, який відмовився пропускати працівників і нашу знімальну групу в колонію. Удостоверення можна ваше попросити? Покажіть своє. А? Хто ви такий? Пошліть, зайдемо ко мені в кабінет. Подивіться моє. Подивіться посвідчення. Ми пройдемо в кабінет. Ви попросили моє посвідчення? Ні, прошу. Я попросив вас зайти в кабінет ко мені. Пригласити, ви сказали, коли? Я не буду. Коли? А? Коли попросили ви мене зайти? Подождите, представители виправної колонии, можно не снимать? Ні, не можна. Ми зараз знімаємо на телебачення «Магнолія». Да. Хорошо, я попросив вас зайти в кабінет. На мить повернемося до першої зустрічі з чоловіком. Давайте, я вас не пущу. Вам зараз показати. Ви нас не пущаєте? Ви відмовляєте? Так. Ми викликаємо. А хто ви? Я викликаю вас. Давай. Одним словом, пристрасті під колонію ніяк не вщухали. Слухайте, ми не будемо з вами розмовляти в такому тоні. Ні, так я культурно вежливо розмовляю. Я вам сказав. Я прийшов не до вас в гості, я прийшов на територію колонії. Ні, мені не цікаво з вами розмовляти. Дописавши заяву, правозахисники нарешті потрапили в адмінбудівлю колонії. Як виявилося, не пускав візитерів від початку перший заступник начальника колонії. Коли мене знімають відеокамера, все, блін, я просто вже, знаєте, так, старий давай... воїн. Тому ми всі люди. Давайте не будемо довго розмовляти. Ми організували. Олександр Михайлович, да. Олександр Михайлович, значить, нам, будь ласка, випишіть переписки, і ми йдемо на територію колонії. Правозахисники почали відвідини з огляду дисциплінарної ізолятору і приміщень камерного типу. Скрізь робили спроби поспілкуватися з засудженими. Заступник начальника колонії весь час намагався допомогти в цьому. Допомогти, звісно, в лапках. Послухайте самі, як він заохочував ув'язнених до діалогу. Добрий день, Ольга. Помічник народного депутата. Да, Павліченко Олександр, помічник народного депутата, мы посещаем колонию, сегодня в вашей колонии беседуем по поводу условий содержания. Общаться будете, сейчас... нет? Зі мною є два журналісти, які, з якими ми просто ходимо по місцям свободи. Ви хочете розмовляти, ні? Ми можемо якби переговорити, якщо у вас є якась потреба чи необхідність. Ви будете общаться? Якщо хочете, то можете. Буде хтось общатися? Звісно, після запитань таким тоном від заступника начальника колонії спілкуватися з правозахисниками охочих було не дуже. Однак дехто таки встояв перед напором і погодився. Будете, да? То ми зараз вийдемо. Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, ми зараз... Хоче поспілкуватися? Да-да, ми зараз туди перейдемо. Ті, хто погодився на спілкування, в основному нарікали на побут і стан здоров'я. І на те, що адміністрація дуже інертна, а подекуди взагалі не реагує на звернення засуджених. У вас має бути спільний стіл і має бути дієтичний стіл, правильно?
Вы... два диетчика, получается, на весь лагерь. Два диетчика на весь лагерь. Вы не входите в это число, нет? Никогда. Понятно. Вот вы хотели, чтобы у вас был хотя бы диетический стол? Да. То есть это минимум, который мы можем поставить. Вы настроены как? Вам осталось вот эти 8 месяцев, вы просто будете как бы дотянете и потом будете на свободе уже лечиться, да? Я сразу в суд подам. Я разговариваю с ними, я сейчас выхожу сразу в суд. Я сказал начальнику, вы там в санчасти. Mm-hmm. Я сразу в суд. Ты меня за это здоровье, что тут запустился. На території колонії є єдина на Київщині повноцінна лікарня для засуджених. Під час огляду відділень чи не біля кожної камери зав'язувалася перепалка на тему, що кому можна з точки зору адміністрації. Ні, я розмовляю. Послухайте, послухайте. Я вам ще раз попрошу, я розмовляю, де написано відкривання і камера. Безперешкодне. Не будемо ми заходити в камеру. Я відкрию камеру, пожалуйста. Хорошо, ми зараз вирішимо. Ну, можна так чи ні? Да, можна. Якщо вони захочуть общатися, я його виведу в кабінет, ви будете общатися. В одній з камер правозахисники зустрілися з ув'язненим, який раніше звернувся до них за допомогою. Чоловік паралізований, стан його погіршується і зараз тривають суди, аби його звільнити за станом здоров'я. Засуджений підписав дозвіл на ознайомлення спеціалістів Харківської правозахисної групи з історією хвороби. Так, кожен раз з боєм правозахисникам вдалося хоч на загальному рівні промоніторити Бучанську виправну колонію. Швидше за все, це далеко не останній візит сюди. Що ж до невеликого резюме, то будь ласка. Ми в 85-ту колонію заходили перший раз, та я думаю, що ця колонія зараз відбувається реформування пенітенціарної системи. Я б сказав так, що тут питання реформування стоїть особливо гостро. Тут треба ще працювати і адміністрації, і спостережним комісіям. Є ситуація, коли ми бачимо, що повідомляти про те, які є складнощі, які є проблеми, засуджені просто бояться. Тобто цей страх, який відчувався, який ми бачили, про який нам повідомляли, він якби свідчить про те, що обстановка тут вимагає покращення.